Ну що ж, всім вітання. Доброго ранку тим, хто знаходиться далеко від нас, далеко від України. І доброго вечора тим, хто знаходиться тут поближче. Мене звати Альона Ляшева, я редакторка журналу «Спільне». І цього року, як ви знаєте, ми організували цю величезну подію, конференцію «Діалог периферій». Власне, сьогодні зараз у нас остання її панель. І ми поговоримо про авторитарні режими в рамках цієї панелі та імперіалістичну агресію. Для тих із нас, хто дивиться нас на YouTube, можна теж долучитися до нашої дискусії. Зробити це ви можете, залишивши свої питання у коментарях, у чаті. І так само ті, хто до нас приєднався на платформі Zoom, у нас теж є чат, де можна залишати свої питання. А також наприкінці я, можливо, перейду на українську, тому якщо ви хочете почути останні ремарки нашої конференції, вибирайте, будь ласка, переклад і вибирайте англійський канал. Якщо ви спілкуєтесь англійською, вона для вас зручна. Ну що ж, давайте розпочинати роботу нашої панелі. Плануючи цю конференцію, ми спиралися на загальну ідею об'єднати людей із різних країн, країн, які тим чи іншим чином зазнали якоїсь форми імперіалістичної агресії. І за ці два дні роботи ми, власне, поділилися досвідом, і цей обмін досвідом був між людьми. Це був обмін досвідом між людьми, досвід яких, власне, подібний до досвіду України. Ця панель відрізняється, бо в рамках цієї події ми вирішили трохи відступити назад, так би мовити, від всього жаху і болі, який зараз має місце в нашому житті, і подивитися на те, де, власне, все це взялося, яким чином певні режими розвиваються таким чином, що в певній точці вони не тільки здійснюють гноблення стосовно громадян всередині з власної країни, але вони розпочинають окупації, вторгнення, знищення, організовують етнічні чистки тощо. Тому ми запросили наших прекрасних колег, які є експертами, спеціалістами стосовно таких країн, як Росія, Іран та Угорщина. Власне, з цими колегами ми сьогодні спробуємо розібратися в тому, чому такі режими виникають. І, мабуть, в рамках цієї події ми подумаємо швидше про довгострокові, так би мовити, причини і наслідки. Дозвольте мені представити наших сьогоднішніх спікерів. По-перше, із нами сьогодні Ілля, який є політичним теоретиком та активістом. Фріда, ще одна наша учасниця, вона є прекрасною марксисткою, з якою ми робили інтерв'ю для нашого журналу раніше. І також Чаба, журналіст з Угорщини, який сьогодні активно долучається до висвітлення подій в Україні і часто буває в Україні, тому не хочу займати багато вашого часу. Хочу передати слово Іллі. Прошу. Гаразд, всім вітання. Дякую за те, що запросили мене на цю подію. Я трохи був, власне, здивований, що я буду сьогодні першим промовцем, але я хотів би розпочати свою коротку презентацію про авторитарні і навіть неофашистські режими у Росії із розгляду моменту, коли почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення в Україну в 22-му році, бо мені здається, що, власне, цей момент був критичним, вирішальним для трансформації режиму у щось нове, набуття нових рис цим режимом. Власне, Альона вже згадала оцей взаємозв'язок між
зовнішньою імперіалістичною агресією та формуванням авторитарного режиму, диктатури. Власне, це де є її опора. Важко визначити, зважаючи на всю історію формування і розвитку путінського режиму, важко розрізнити внутрішнє і зовнішнє. Якщо ми озирнемося і поглянемо на історію цього режиму, на те, як він формувався, починаючи із ранніх 2000-х років і навіть раніше, навіть ми подивимося на 90-ті, як на витоки цього режиму, ми побачимо, якщо озирнемося назад, яким чином досвід чеченських воєн першої, другої почалася вона якраз тоді, коли Путін прийшов до влади в восени 99-го року. Ми побачимо, як це важливо було для розвитку цього політичного режиму. Тобто, по суті, якщо подивитися на цей момент, на лютий 22-го року, ми можемо побачити, яким чином за перший тиждень повномасштабного вторгнення політичний режим, який до цього був переважно розроблений, створений як такий собі варіант демократії, якою управляють, де був певний обмежений простір для свободи вираження, дуже, звісно, обмежений, але він існував до, власне, останньої хвилі, до початку повномасштабного вторгнення. Ми побачимо, як все це, ця попередня модель була розчавлена, і яким чином цей режим перейшов до тих нових якостей, власне, став відкритою диктатурою. І в цьому контексті підтримка безумовна війни, безумовна підтримка президента як харизматичного лідера нації і власне відчуття приналежності до суспільства, до росіян як такого великого колективу, все це стало ключовим для конструювання режиму. Тобто потрібно підтримувати Путіна, необхідно підтримувати війну, і це, власне, робить вас справжнім учасником, частиною такої спільноти, суспільства. До цього моменту, до сьогодні, ми бачимо більш ніж більш ніж 6 тисяч політичних в'язнів у Росії, власне, офіційно визнаних такими. Насправді, мабуть, ця цифра вища, бо починаючи із лютого 2022 року, людей заарештовували, власне, просто через їхню відкриту незгоду із цим, із цим типом суспільної ідентичності, який я щойно вам описав, так? Тобто, якщо ви відкрито критикуєте війну, то це вважається дезінформацією, це криміналізується. Всі незалежні медіа, переважно ліберальні незалежні медіа, які лишалися до того моменту, до моменту початку війни, вони були закриті за тиждень. І жорстка цензура була запроваджена, і також певні процеси, процеси ідеологізації культурної, освітньої сфери почалися також.
На сьогодні ми можемо сказати, що у переважних випадках в освітній сфері ми бачимо оцей ідеологічний поворот. Скажімо, в університетах є курс, який називається ДНК Росії. Тобто, йдеться про те, що така собі ідея ідентичності між біологічним, несвідомим і культурою чи історією, як спадком росіян, який є спільним для всіх них. Тобто це означає, що людям слід пам'ятати певні речі, які вони успадкували, і які, так би мовити, закріплені в їхньому ДНК, як цей спадок. Що це означає? Що фактично є курси в освітніх закладах, які поширюють державну ідеологію, це курси, які необхідно відвідувати, необхідно вивчати студентам. Те саме ми бачимо у школах, там теж є такі ідеологічні, ідеологізовані уроки з промивання мізків, фактично, зомбування. Тобто ми бачимо цю трансформацію режиму, перетворення на такий абсолютний державний апарат. Ще одне питання було про те, як відбувається виникнення, розбудова таких режимів. Я згадав раніше уже, що за всю історію трансформації путінського режиму зв'язок між зовнішнім і внутрішнім завжди був дуже явно виражений, завжди присутній. Тобто агресія, зовнішня агресія, зовнішні військові операції, які приносять певну форму єдності суспільству, соціальну, суспільну гармонію всередині країни, породжують. Оцей зв'язок став життєво необхідним для режиму як такого. І також, з іншого боку, будь-що внутрішнє опозиційне, будь-які суспільні рухи, будь-які виклики, які походять знизу суспільства, все це визнавалося як такі втручання якихось зовнішніх ворогів. Тобто одразу це оголошувалося інтервенціями зовнішньої загрози. І в цьому смислі можна подивитися на те, як дуже чіткий і зв'язаний антиреволюційний настрій, така лінія політична, стала важливою для цього режиму. По суті, це екстраполовано на історію. Якщо ми послухаємо уважно промови Путіна, ми зрозуміємо, побачимо цю ідею, що революція була просто будь-яка, будь-де, в будь-якій її формі. Ця революція – це втручання зовнішніх сил. Тобто, отаке пояснення використовується навіть для того, аби описати події російської революції в 1917 році, аби описати абсолютно ідентичним чином протести в Росії у
2011-2012 роках, які були, власне, найбільшими протестами проти режиму, які відбувалися за всю його історію. І, звісно, також події в Україні описувались так само 2014 року. Тобто, можна сказати, з огляду на це, що вторгнення Росії в Україну також стало таким шляхом запобігти цьому виклику, який міг постати перед режимом, міг надходити, поставати знизу суспільства. Тобто, дуже зв'язаний, дуже чіткий антиреволюційний настрій, антиреволюційна лінія, яка є основою цього режиму. Ось що ми бачимо. Ну і останнє запитання, що є належним, релевантним іменем, назвою, як назвати такий режим після того, як він перетворився на відкриту диктатуру після початку повномасштабного вторгнення. Щодо цього ведуться великі дебати, чи можемо ми це назвати фашистським режимом, фашизмом, чи правильно ми вчинимо, якщо так цей режим назвемо, і мені здається, що так, це цілком відповідна назва. Звісно ж, це нова форма фашизму, це нова форма крайнього репресивного державного режиму. Це форма, яка має небагато спільного із історичним фашизмом в різних європейських країнах. У 30-х роках цей новий фашизм, народжений із духу неоліберальних трансформацій, які відбувалися в суспільстві. Він народжений з атомізації суспільства, атомізації, яка, власне, була породжена ринком, ринковою економікою, оцим зв'язком, впливом, зв'язком між ринком і суспільством, впливом ринку на суспільство. І цю нову форму фашизму можна описати, використовуючи категорію масової мобілізації. Це, звісно, не режим, який побудований на фашистському русі, немає фашистського руху, немає мобілізації. Навпаки, ми маємо деполітизацію, ми маємо атмосферу безсилості і страху в суспільстві. Власне, це породжує, створює такі умови, основи для цього режиму. І останнє, що я хотів би відзначити, це те, що от такий крайній вид, крайня форма неоліберального авторитарного капіталізму, яку бачимо в Росії зараз, це не унікальний якийсь феномен. Це не те, що зродилося з якихось таких особливих пострадянських обставин у Росії за останні 20 чи 30 років. Мені здається, це радше акселерація неоліберального капіталізму, і це прискорення в Росії досягнуло такої екстремальної точки, набуло екстремальної форми. Але також ми бачимо подібне на глобальному рівні, якщо ми подивимося на загальні світові тенденції. Скажімо, якщо ми поглянемо на путінську ідеологію, вона дуже еклектична за природою, і вона дуже деривативна, дуже вторинна. Тобто дуже багато запозичено з риторики, скажімо, глобального крайнього правого руху. Це, наприклад, крайні праві у Європі, у США тощо. То у цьому смислі режим Путіна
наразі існує як такий собі авангард дуже небезпечних загальносвітових тенденцій. Ілля, дуже дякуємо за вашу промову. У нас, звісно, є дуже багато запитань у мене, але я думаю, у нас буде час на дискусію. Я просто хотіла підкреслити кілька моментів щодо того, що ви сказали стосовно російського режиму і як він не унікальний. Бо для нас тут в Україні, звісно, ми дивимося на ворога, і він завжди виникає, він завжди виглядає по-особливому, унікально, такого наче ніколи не було. Але якщо ми дійсно зробимо цей крок назад і подивимось на загальну картину, то найстрашніше, власне, те, що це не унікальне, і це знову може повторитися, статися в інших регіонах також. Тому, так, це дуже добре, що ми сьогодні можемо поговорити про такі тенденції, які, мабуть, були присутні в Росії і раніше, і, власне, призвели до того становища, в якому перебуваємо ми всі зараз. Вони існували в різних контекстах. І хотіла би слово тоді далі передати Фріді. З одного боку, якщо люди дивляться із такої більш цивілізаційної перспективи, Росія, Іран, різні культури, так? Але в Україні ми бачимо, як різні культури можуть бути пов'язані не дуже в добрий спосіб, як Іран, наприклад, теж став союзником Росії у війні її проти України. Тобто, слово вам, Фріда, передаємо слово. Дякую. Для того, щоб зберегти час, я дійсно записала деякі коментарі, але я буду доволі спонтанною під час відповідей на запитання. Тож, по-перше, давайте поговоримо про еволюцію режиму в Ірані. Іранську державу слід розуміти як випадок мілітаризованого державного капіталізму, що діє як регіональна імперіалістична сила на Близькому Сході. Багато в чому вона продовжила загальний напрям економіки попереднього режиму Пехлаві, тобто державницьку економіку, що характеризувалася єдністю промисловості та армії. Після Іранської революції 1979 року, однак, Аятолла Хомейні та його послідовники, які заснували ісламську державу, використовували антиамериканський імперіалістичний дискурс, щоб знищити будь-яку прогресивну та революційну опозицію їхнім репресіям і залучити частину іранських та глобальних лівих. Звичайно, коли я кажу «знищити», ми не можемо ігнорувати повстання, які мали місце в іранській історії. І я ще прокоментую це. Ступінь, до якої іранський режим виступає проти американського імперіалізму, безпосередньо пов'язана з його власними капіталістичними та персидськими, шиїтськими націоналістичними амбіціями. Тому його антиімперіалізм є контрреволюційним. Після Ірано-Іракської війни 1980-88 років, коли поки доходи від нафти були значними, цей режим витрачав частину своїх прибутків на розбудову інфраструктури, охорону здоров'я, освіти, надання переваг значній частині робочого класу до тих пір, поки вони дотримувалися фундаменталістської ідеології. Однак з часом все більше і більше доходів від нафти йшло на мілітаризм і військові та політичні інтервенції в інших країнах регіону за рахунок крайньої бідності загальних мас. 80% іранської економіки, яка в основному складається з нафти, газу, телекомунікацій та виробництва автомобілів, знаходиться під контролем Корпусу вартових Іранської революції, який є де-факто армією Ірану та основним роботодавцем. Можна стверджувати, що корпус є де-факто державою Ірану. Це сила для придушення праці, молоді, жінок, боротьби пригноблених меншин в Ірані. Також здійснює військову інтервенцію Ірану в Сирії, Іраку, Лівані безпосередньо або через свої афганські або ліванські збройні формування Хезболла, які фінансуються іранською державою.
У 2018 році у публічній промові президент Рухані чітко заявив, що тоді він був президентом, вже ні. Чітко заявив, що стратегічними кордонами Ірану є Індійський субконтинент на сході, Кавказ на півночі, Червоне море на півдні та Середземне море на заході. Таким чином, хоча Іран є авторитарною ісламською фундаменталістською теократією, яка прагне шиїцького експансіонізму, його військові дії в регіонах базуються як на теократичному авантюризмі, так і на амбітних і манливих цілях щодо майбутніх економічних вигод. Давайте поговоримо про політико-економічні структури, які підтримують режим, і як вони інтегровані у світову економіку. До 2018 року, до виходу адміністрації президента Трампа з ядерної угоди з Іраном та введення суворих санкцій, які зруйнували економіку Ірану, Іран мав другу за величиною економіку на Близькому Сході після Туреччини. Таким чином, Іран розглядав себе як суперника Саудівської Аравії за контроль над регіоном. Іранський режим все ще сподівається, що, спираючись на Китай і Росію, він зможе вийти з нинішньої кризи та продовжувати конкурувати як регіональна супердержава, будучи неефективним, підкреслю, неефективним, мілітаризованим, теократичним, державно-капіталістичним режимом, в якому понад 80% капіталу належить і управляється корпусом ватаги Ісламської революції або його підрядниками, режим не відзвітний нікому. Навіть з капіталістичної точки зору він витрачає все більшу частину своїх нафтових доходів на мілітаристські проекти, які ще не принесли прибутку. Окрім нещодавнього продажу безпілотників і ракет Росії для використання в її геноцидній війні проти України. Так, це дає, на жаль, доходи іранському режиму. З коштів, отриманих від продажу нафти, газу та нафтохімічної продукції, те, що не йде на мілітаристські проекти, розкрадається урядовими лідерами та їхніми наближеними. Це призводить до великої корупції в самій системі. Таким чином, іранці страждають від серйозного рівня нерівності, поганого харчування. Понад 60% 82 мільйона населення живе за межею бідності. 90% з 13 мільйонів працівників Ірану працюють за контрактом і мають обмежені права. У той час, як офіційна робоча сила оцінюється в 28 мільйонів, мільйони працюють неофіційно, без жодних прав, включаючи мільйони жінок, які не є офіційною частиною робочих ресурсів. Реальний рівень безробіття перевищує 60%. Нинішня мінімальна заробітна плата – $100 на місяць для сім'ї 4 осіб, що зменшується через зростання інфляції, значно нижча межі крайньої бідності, визначеної Світовим банком, на рівні $240 для сім'ї 4 осіб. Це суттєво нижче. Уряд Ірану намагався знайти нові способи відновити свою економіку через союзи з Китаєм і Росією. Китайська ініціатива «Один пояс, один шлях» прагне запропонувати Ірану спосіб обійти санкції США. Угода, підписана восени 2019 року на основі цього проекту, мала надати Ірану $400 мільярдів інвестицій у розвиток нафти, газу та іншої інфраструктури, а також 5 тисяч представників китайських сил безпеки, які були розгорнуті як охоронці в обмін на іранську нафту, газ та нафтохімію. Дійсно, китайські солдати на території Ірану, ось що це означало. Обидві сторони зобов'язалися вкласти угоду на
25 років, і збільшення китайських інвестицій кожні 5 років. Також Іран є частиною розширеного розуміння БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, чи економічного альянсу, який додав ще 8 членів, по суті, десь в кінці цього літа. Десятиліттями режим використовував іранський націоналізм для просування своїх мілітаристських інтервенцій і програм як джерело для своєї честі та сили. Це може допомогти пояснити, чому до 2017 року більшість іранців мовчали про військове втручання Ірану та його ядерну та ракетну програми. Однак тепер, враховуючи жахливу економічну ситуацію в країні, жорстке придушення протестів 2017-2019 років, а також рух у 2022 року «Жінка, життя, свобода», а також досвід пандемії COVID-19, що вбив багато іранців, кількість навіть невідома остаточно. Іранці усвідомили, що вони їх грабували, щоб платити за програми розробки зброї, що довели країну до економічного колапсу. Вони також відчувають більше співчуття до людей для регіону, зокрема українців, які страждають від військового та політичного втручання Ірану. Щодо авторитарних режимів та воєн, чому вони взаємопов'язані? Можна стверджувати, що капіталізм за своєю суттю є авторитарним. Якщо почнемо з капіталу Карла Маркса і його економічних та філософських манускриптів рукописів 1844 року, ми дізнаємося, що капіталізм – це не лише про несправедливий спосіб розподілу. Це спосіб виробництва, заснований на відчуженні праці, поділі праці, яка перетворює роботу на безглузду, недиференційовану, монотонну діяльність, а людину на гвинтик машини. Капіталістична праця відчужує нас не лише від продуктів нашої праці, але від нашого потенціалу, вільної та свідомої діяльності та від інших людей. Враховуючи капітал Маркса, ми можемо підсумувати логіку капіталу таким чином. Відчужена праця, не обмежуючи працею на фабриках або в виробництвах, створює вартість і веде до системи, якій метою стає збільшення вартості як сама мета. Щоб досягти цієї мети, капіталізм запроваджує все більше машин і технологій, щоб підвищити продуктивність праці та витягнути все більше додаткової вартості з людської чи живої праці. Цей процес теж призводить до концентрації та централізації капіталу, меншої кількості рук, аж до моменту, коли в межах однієї країни, як передбачав Маркс, капітал може бути навіть накопичуватись в руках одного капіталіста чи однієї капіталістичної корпорації. Водночас цей процес призводить до дисбалансу самого капіталізму. Відносно все більше технологій машин використовується за рахунок живої людської праці, яка є тим джерелом значення. Такий дисбаланс призводить як до збільшення рівня безробіття відносно інвестицій, так і до тенденції до зниження норми прибутку та періодичних економічних криз. Такі кризи можуть призвести до війни між конкуруючими капіталістичними утвореннями чи державами. Ось тут от у нас є зв'язок між виробництвом в капіталізмі та війною, між глобальною конкуренцією та війною. Навіть без прямої війни, щоб подолати кризи, капіталізму потрібно вдаватися до все більш і більш авторитарних засобів, фізичних та ідеологічних, щоб витягнути більше додаткової вартості з праці та вгамувати незадоволених безробітних. Ці засоби можна побачити в використанні арабської праці, тюремно-промисловому комплексі, більшій активності поліції та
більше мілітаризації суспільства в житті та в думках. Однак є ще одна причина, чому капіталізм веде до авторитаризму. Логіка капіталу також сприяє авторитаризму, знецінюючи критичне та незалежне мислення, заохочуючи вузький егоїзм та самозацікавленість. Маркс. Ось це от я хотіла підкреслити. Ось тут є зв'язок між капіталізмом та відчуженням та глобальною конкуренцією та війною. Поза сумнівом, Маркс вважав, що капіталізм, об'єднавши робітників, створить умови для національної та міжнародної солідарності серед них, щоб викорінити капіталістичну систему та замінити її гуманістичною альтернативою. Водночас він усвідомлював, як гегелівський філософ-діалектик, що реальність розвивається суперечливими шляхами і що не все можна передбачити. Не все йде за певною моделлю, що капіталізм може бути стійким, що расизм, сексизм, внутрішньо класові розбіжності та ідеологічна індоктринація також використовуються для розділення робочого класу та всіх тих, хто страждає від негативного впливу капіталізму. У мене є ще 5 хвилин? Давайте 3. Добре. Тоді 2. Останнє запитання. Пригноблені люди та нації всередині режиму та потерпілі від імперіалістичної агресії режиму. Чи є перспективи солідарності і які є перешкоди? Сучасна іранська держава мала ворожі стосунки з провінціями, в яких більшість становлять національні меншини. Це курди, араби, белучі, туркмени. Вони зазнали значної дискримінації та позбавлення основних ресурсів. Національним меншинам Ірану заборонено використовувати рідну мову як мову навчання та управління. Більшість страждає від злиднів, від державних репресій. Режим поки боїться боротьби за самовизначення в іранському Курдистані, зокрема, особливо якщо врахувати, що повстання «Жінка, життя, свобода» вересня 2022 року почалося саме після вбивства молодої курдської жінки. Почалось в Курдистані і далі вже поширилося в країні. Також є розуміння режиму, що є провінція Хузестан, де відбуваються також репресії щодо екологічних проблем, спричинених будівництвом на території регіону, а також забрудненням. Це і забруднення, спричинене нафтохімічною промисловістю. Також Белуджистан – це найбідніша провінція Ірану і є місце безперервних протестів від початку руху «Жінка, життя, свобода». Жінки Белуджі виступають за із потужними феміністичними заявами, кидають виклик керівництву за те, що ті дійсно укладають угоди з іранським режимом та Талібаном. І останнє питання. Чи є слабкі місця Ахіллесової п'яти авторитарних режимів? Так, і це включає економічне банкрутство, трудову боротьбу, екологічні катастрофи, опозицію жінок і небінарних людей проти мізогінії та гендерного насильства, а також опозиція з боку пригнолених національних та етнічних меншин. Дії іранських жінок і заяви, які вони зробили під час руху «Жінки, життя, свобода» минулого року, показують, що багато людей чому навчилися з боротьби жінок в Ірані. Хоча іранським жінкам ще не вдалося створити феміністичну революцію, вони поставили кілька критичних питань і викликів для глобального фемінізму. І дійсно, під час запитань я готов пояснити, що я маю на увазі, говорячи так. Дякую, і ось тут я зупинюся. Дякую, дуже дякую.
Дякую за структурування вашої промови. Я тепер запрошую нашого останнього спікера. Мабуть, Угорщина дійсно дещо відрізняється через те, що ми знаємо, що Закарпаття зараз доволі мирний регіон, але принаймні останнім часом ми чуємо від українців, що угорський режим змінює місяць за місяцем, і все більш з одного боку це шкодить Україні, оскільки Угорщина це одна з країн, яка не хоче підтримувати Україну. Але ми також хотіли б дізнатися більше, що відбувається всередині країни, всередині Угорщини, як це пов'язано з глобальними тенденціями. Тож, пане Чабе. Дуже дякую. Як ви знаєте, як ви самі нагадали, Угорщина – це невелика країна на сході Європи. І, як ви також згадали, вона межує з Україною на Заході. І, звісно, це країна, яка не є таким сильним геополітичним гравцем, як Росія або Китай чи Іран. Наразі, я би сказав, Угорщину не можна назвати авторитарним режимом. Термінологія, зазвичай, яку би я застосував, це гібридний режим чи недосконала демократія. Ну, а щодо того, як розвинувся існуючий зараз режим в Угорщині, як Віктор Орбан, власне, передив цю систему, яка наразі панує в Угорщині. Орбан і його партія Фідес були при владі зараз вже майже 14 років. Вони виграли також вибори в 98-му році. Щодо еволюції режиму, то це довга історія. Я спробую швидко, наскільки можна пояснити, що відбувалося. Під час навчання у школі Орбан був секретарем місцевої організації комуністичної молоді. Комуністом він не був, він хотів загалом бути в політиці. І з раннього віку це усвідомив. Пізніше він вивчав юриспруденцію в Будапешті і політичні студії в Оксфорді. Це цікаво, до речі, бо, власне, це було оплачено Джорджем Соросом, якого зараз він позиціонує як свого найбільшого геополітичного ворога, власне, американцем і головою фонду «Відкрите суспільство». Отже, він заснував Фідес згодом, це такий акронім, це «Спілка молодих демократів» в перекладі. Він також долучився до дискусії, які стали основою чи системи зміни, власне, цієї системи, цього режиму в Україні. Було зрозуміло, що Радянський Союз під владою Горбачова більш ніколи, ніде, ні для кого не може бути, зокрема, в Східному блоці загрозою, але система всередині країни була достатньо репресивна, але Орбан дуже добре орієнтувався в тому, що відбувається, і його тогочасний рух, те, що пізніше стало політичною партією Фідес, це було швидше таке видрух, який застосовував радикальний ліберальний підхід, на відміну від інших партій чи рухів в Угорщині. Фідес закликав з цієї радикальної ліберальної точки зору, аби в рамках цього соціалістичного режиму, наскільки його можна назвати, соціалістичним, звісно. Словом, вони закликали до верховенства права, до парламентської демократії, боротьби з корупцією, до культурного різноманіття. Це може звучати сьогодні як такий жарт, якщо ми подумаємо про те, чим вони займалися за останні 14 фактично років. Ну, але які в них були заклики. Якщо ми перейдемо до завершення 80-х, то, власне, влітку 89-го він виступив із промовою під час перезаховання жертв боротьби з Радянським Союзом, де він закликав до вільних виборів.
і до виводу радянських військ із Угорщини. Це, власне, йому дозволило стати популярним мейнстрімним політиком на внутрішньому і на зовнішньому, так би мовити, політичному ринку. Завдяки, власне, цій промові йому вдалося потрапити до першого демократично вибраного парламенту в 90-му році. Цей перший обраний прямого спрямування парламенту, але перший демократично обраний, він став дуже непопулярним через непопулярні економічні стратегії, приватизація, високий рівень безробіття, висока інфляція. По суті, це спричинило хаос у правлячій політичній партії, яка домінувала в парламенті, і Орбан знову ж таки гарно зорієнтувався в цій ситуації. Ще в 93-му році він побачив, що правляча права партія, її політики, їхня непопулярність, це створює такий вакуум серед правих сил. І його партія водночас стала частиною такого ліберального інтернаціоналу, де Орбан, власне, був віцепрезидентом до 2000 року. І навіть перед цим другі вибори в 94-му Орбанівська партія ледве-ледве прийшла у парламент. Було зрозуміло, що вони така невелика ліберальна партія. Вони не такі популярні, як правляча. Вони розуміли, що потрібно якось розвиватися. Що почав робити Орбан, то це трансформація цієї ліберальної студентської групи руху в центристську прямого спрямування політичну силу. І, власне, це спричинило незгоду багатьох членів партії, але Орбан вірив у те, що він робив, почав заповнювати цей вакуум, який бачив в правих політичних силах. І, власне, йому вдалося за рахунок цього вибрати вибори у 98-му році. Він достатньо нудно при цьому організовував всю свою роботу. Всіх, хто йому заперечував, він називав комуністом, агентом Росії тощо. Тобто такі не дуже креативні стратегії. Нічого не відбувалося, по суті, за ці роки. Як пізніше, ще детальніше скажу, членство в НАТО, Угорщина рухалася до того, аби стати також членом ЄС, але наступні вибори через 4 роки він програв. Всі подумали, Орбан і його партія, або принаймні сам Віктор Орбан, це він іде із політичної сцени. Але тоді у нас були соціалістичні уряди, 2 терміни вони приймали неоліберальні рішення, і пізніше у 2008 році трапилася світова фінансова криза, і стало зрозумілим, що Орбан повертається в політику, як сильний гравець він вибори виграв у 2010-му, дірвався до влади і не скоро її зі своїх рук випустить. 2/3 більшості, яку він сформував, власне, дають йому можливість діяти фактично на власний розсуд. Ми говоримо про зміни конституційні в судовій системі, виборчій системі, про зміни у мас-медіа. Фактично вони стали джерелом, інструментом пропаганди, які ніколи не ставлять під питання те, що вони пропагують. Це, власне, перетворило Угорщину на цю недосконалу демократію чи гібридний режим, як я раніше сказав. Гібридний режим, зокрема, в науково-освітніх колах такий термін використовують дослідника. Орбан сам називає цю свою систему ліберальною демократією. Він цілком налаштований проти проєкту, власне, Європейського Союзу, як об'єднання європейських держав. Він каже, що йому подобається сприймати суверенну позицію в рамках ЄС. І сьогодні його режим говорить про те, що основними ворогами є міграція, бюрократи Брюсселі, Джордж Сорос і різноманітні НО, які борються за права людини,
розглядають ситуацію з правом людини в Угорщині, рухи проти корупції. Все оце, всі оці гравців, яких я ще не перечислив, він валить на одну купу і називає ворогом. Стосовно економічної структури, сьогоднішньої в Угорщині, ви, мабуть, знаєте, що ми є членом Європейського Союзу, ФІДЕС і Німеччина, і Угорщина запровадили систему дружню до капіталізму, і, зокрема, сьогодні віддають пріоритет національним корпораціям, це здається, начебто на якомусь рівні хорошою тенденцією, до певної міри такою і є, але проблема полягає у тому, що високий рівень корупції в Угорщині, по суті, нікуди не зникнув. Дам вам невеликий приклад. Найкращий друг Орбана який був його земляком, за буквально кілька років став одним з найбагатших людей, олігархів в Україні, найбагатшим, мабуть, створив банки. Йому підпорядковуються футбольні команди, мас-медіа. Ми говоримо навіть про футбольні команди не в Угорщині, навіть компанії в енергетичній сфері. Тощо. Тобто, переважно, гроші, які надходять з ЄС, зупиняються в його кишенях, тому що його корпорації зазвичай крають тендери на проведення всіх цих проєктів. На економічному рівні Угорщина дуже сильно пов'язана також із Німеччиною. Це основна причина, чому ЄС вже роками скажеться, але нічого не робить, аби зупинити політичні рішення Угорщини. Власне, на європейському рівні угорські корпорації хваляться, що можуть подзвонити угорським міністрам серед ночі, і вони піднімуть трубку і будуть робити все, що їм сказують. Знову ж таки, короткий приклад. BMW, цей величезна автомобільна корпорація, кілька років тому попросила, аби уряд провів новий закон, аби збільшити максимально нормову роботу, фактично вдвічі за рік. Це стало відомо тут у нас як рабський закон чи закон про рабство, але інші німецькі корпорації, Audi, наприклад, або Mercedes, або Volkswagen, або Siemens, або будь-яка інша, фактично, вони також заробляють в Угорщині дуже сильно за рахунок гнучких законів про працю, дешевої робочої сили, гнучких для корпорації, не для робочих. І ми бачимо, що виводяться прибутки із країни дуже легко, без будь-яких обмежень. Тобто для Орбана не є великою проблемою те, що ці корпорації забирають всі прибутки, які вони створюють, це багатство, яке вони створюють, бо він спирається на величезну політичну підтримку, яку отримує натомість. І це, звісно, демонструє нам, що Європейський Союз наразі дуже зацікавлений у тому, аби задовольняти свої корпоративні еліти. Це цікавить їх більше, ніж діяти на користь робітників чи простих громадян. Парламент, який отакає Орбану, нічого не може зробити, він абсолютно беззубий, безсилий. За останні роки, власне, ми бачимо певні кроки з боку Європарламенту, наприклад, не надаються певні кошти, доки не виправлять свою політику Угорщина та Орбан. І ще одним важливим питанням в геополітичному контексті, геополітичному сенсі є політика кількох останніх років. В 99-му році Угорщина приєдналася до НАТО, і, власне,
Ми були одним із тих, хто виступали за бомбардування Єгославії. Це не дуже був популярний крок. Орбан також посилав війська в Афганістані у 2001 році. Власне, це затягнулося на 20 років. Багато коштувало угорській економіці. І, зрештою, як ви теж, мабуть, знаєте, з'ясувалося, що це ні до чого не призвело, не мало ніякого результату. В 2000-х роках Орбан був завжди проти Росії, на Сході ніколи себе не почував в безпеці, бо принаймні так заявляв. 2008 рік став поворотом, коли Росія напала на Грузію. Орбан дуже критично висловлювався і хотів, аби НАТО тут же запросило приєднатися Грузію та Україну до себе, бо, як він казав, Росія не зупиниться. І, звісно, тут у цьому він був цілком правий. У 2014-му він назвав російське вторгнення в Крим актом агресії і знову ж таки закликав ЄС до того, аби вони дали сильну відповідь на ці дії Росії. Після 2014 року що ж таке трапилося, що воно змусило Угорщину розвернутися на 180 градусів. Я казав раніше, що Угорщина слідує за діями Німеччини, що робить Німеччина, та імітує і Угорщина. Орбан подумав, що економічні санкції проти Росії – це не серйозно, що ЄС не налаштований серйозно на допомогу Україні. Зокрема, пригадуєте, другі мінські домовленості вступили в дії, і Орбан подумав, ну добре, тепер можна робити все, що завгодно. Ми просто говоримо про запровадження санкцій, але це слова, це не зупинить Німеччину, не зупинить Росію в будь-якому випадку. Власне, він хотів зблизитися з Росією, збудувати з ними відносини, аби запобігти можливій агресії проти Угорщини з боку Росії в майбутньому. Бо всі тоді говорили про російську агресію проти Грузії кілька років тому, проти України. І, можливо, він думав, Росія хоче відбудувати цю імперію від Балтики до колишнього Східного блоку. Тобто пізніше він вступив в угоди з Росією стосовно розвитку інфраструктури. Це, наприклад, будівництво атомних електростанцій. Ну і Угорщина почала рухатися далі від європейських цінностей, ставати більш авторитарною. Орбан подумав, треба налагоджувати зв'язки і з Росією, коли чув таку критику від Європи, від Європейського Союзу, чим більше вибудовувалося зв'язків на рівні підприємницькому, на рівні нових ідей, нових стратегій, тим більше виникало у Орбана бажання зблизитися із Росією, чим більше він чув критики від Євросоюзу, хоча він свою політичну кар'єру збудував на настроях, які спрямовано було проти Росії і проти комунізму. Тобто це нам показує, що його політика є достатньо гнучкою в зовнішньому і внутрішньому плані. Він експлуатує існуючі настрої, скажімо, у 2015 році мігрантську кризу, кризу із потоком біженців, і він, власне, почав позиціонувати себе як такий християнський рятівник Європи. Для ЄС це було, звісно, забагато, особливо для західних ліберальних країн. Але, зрештою, на жаль, це його все більше і більше штовхало в східному напрямку. Він зближувався із Путіним, все більше і більше починав скаржитися стосовно ситуації з Україною, стосовно меншин в Угорщині, в Україні, стосовно закону в Україні, який надавав пріоритет у всіх сферах українській мові, крім як на рівні особистого спілкування. І через рік після того, як Росія вторглася в Крим, через проксі сили,
використовуючи конфлікт сепаратистський в Україні, різні європейські компанії, власне, із «Газпромом» уклали угоди, спрямовані на розбудову нового трубопроводу, який поєднав би Німеччину і Росію і забезпечив Німеччині доступ і Європі доступ до швидше отримуваного і дешевшого газу. Так, одна хвилина лишилася, добре. Отже, давайте завершимо на такому, мені здається, це найважливіша частина, найважливіше питання про якісь Ахіллесові п'яти режими, так? Як я сказав, це такий гібридний режим. В Угорщині є велика проблема з тим, що опозиція фрагментована, вони не представлені в мас-медіа, і, по суті, вони нічого не роблять у парламенті. Орбанова партія виграє з двома третями голосів, тобто у них немає, по суті, особливих ресурсів. Що нам треба, мені здається, з перспективи лівих сил, має бути низовий рух, який, власне, походить із низу суспільства, має бути підвищення бізнесу серед робітників і студентської молоді. Ми маємо критикувати Орбана конкретно, не просто казати, він корупціонер-диктатор, але маємо наводити конкретні підкріплення своїм словам, має виникнути рух, який починає звертатися до робітників, до найрізноманітніших груп з найрізноманітнішими політичними поглядами. Угорщина може бути багатою країною, але не є такою, бо багатство осідає в кишенях небагатьох, вони забирають гроші, які могли би отримати 99%. Отже, назова ініціатива, назовий рух, який вийшов би на абсолютно політичне життя. Дякую за презентацію, Чаба. І у нас є вже запитання в чаті, то я хотіла би дати час на дискусію. У нас є трошки часу на дискусію. In the chat, and I will read them. Я запрошувала би відправляти запитання в чат, і я їх зачитаю. Перше питання в нас для Фріди, воно про меншість. Кирил запитує, крім курдської меншості, які інші національні групи присутні до визвольного руху в Ірані, прямого проти влади. Інші запитання я теж, мабуть, зачитаю, тоді задам ще своє. Друге питання для Іллі, воно є дуже цікаве. Є багато розмов про потенціал визвольних рухів національних меншин в Росії. У мене таке враження, каже Оксана, я з нею згодна, що більшість цих розмов можна назвати просто видаванням бажаного за дійсне. Як ви з цього питання налаштовані? Чи є регіони, де такі рухи можуть дійсно стати масштабними? Чи можуть вони відіграти роль у падінні путінського режиму? Якщо не можуть, то тоді додаткове запитання. Що може зіграти таку роль? Який рух, реалістично говорячи? І, звісно, треба розглядати це реалістично, бо з нашого погляду єдине, що, власне, може, чи єдиний актор, який може стати викликом режиму СЗСУ, але чи є надія, що можуть виступити сильними гравцями якісь інші актори. І Чабі, є запитання від мене, може, ви більше могли б розповісти про те, як працює громадянське суспільство в Угорщині, бо в новинах ми читаємо про жахи орбанівського режиму, зокрема українські новинні медіа дуже люблять критикувати режим Орбана. Нарешті зараз вони це роблять, бо раніше такої критики ми не бачили.
і ці праві сили, які виграють в Східній Європі вибори, не критикувалися. Якщо ми говоримо про громадянське суспільство, про студентів, про людей, які живуть у великих містах, чи є незбіжні погляди, і чи можемо ми якось зрозуміти Німеччину в порівнянні із Росією та Іраном, контрастуючи, порівнюючи, бо перед нами приклад режиму з майже нульовим відсотком протестів. Якщо є протести, то протести не працюють, немає тих, хто виступає проти режиму. В Ірані порівняно з цим абсолютно інша ситуація. Ми маємо революції кожні спроби революції кожні кілька років, і ми бачимо, власне, як ці рухи навіть попри все жахливе пригноблення, ці рухи продовжуються. А де на цій шкалі Угорщина між Росією та Іраном, або, можливо, вона взагалі ніяк не вписується в таку рамку для порівняння? Фріда, Ілля, прошу. І Чаба. Добре. То, дійсно, на додачу до поточної боротьби, яка є надзвичайно важлива, яке почалося із жіночими протестами після виступу жінки за те, що вона не носила свій хіджаб. Так, боротьба триває в Хузистані на півдні і на заході поруч також в Балуджистані на південному сході, близько з Пакистаном. В обох цих провінціях є надзвичайна бідність. Балуджистан найбідніший. І що найважливіше, ми бачили протести в Хузистані через трудові права, через боротьбу із забрудненням, через будівництво гребель, що призвели до браку води. І це, знову ж таки, зміни навколишнього середовища. А в Хузистані це протести мали доволі прогресивний характер, оскільки були пов'язані з боротьбою жінок, з фемінізмом. Певні феміністичні голоси було чутно в Хузистані, і висувались конкретні феміністичні вимоги, які робили заклики до керівництва України, до іранського суспільства. Тож, ось, це все дуже багатообіцяюче, але, на жаль, більше не розкажу, часу немає. Дякую. Дійсно. По-перше, я хочу сказати, що під час перших років управління Путіна відбувалась дефедералізація режиму, дефедералізація країни. Це обмеження сил регіонів, обмеження так званих республік, складових Російської Федерації, регіонів, де живуть різні національні меншини. Але також цей процес дефедералізації означає, що є систематичний тиск на регіональні національні рухи. Тож можна сказати, що якщо є якась меншина, якщо там є якийсь національний рух, то на них є тиск, але це не означає, що немає жодних проти московських і навіть проти російських рухів, принаймні в деяких з регіонів, особливо після початку вторгнення в Україну. Ви знаєте, що національні меншини з деяких регіонів
вони представлені на лінії фронту, і багато їхніх представників вже загинули, тому це призводить до виникнення деякого розуміння, що ця війна переважно є війною за Велику Росію. Це війна за російське минуле. І людям не зрозуміло, чому не росіяни, представники не російської ідентичності, повинні воювати в цій війні. Можна сказати, що є це розуміння, це відчуття, принаймні, що воно виливається в деякий організований рух. Але дійсно потрібно дивитись на це питання в ширшому контексті, оскільки, широко кажучи, російський режим надзвичайно крихкий в багатьох напрямках. Наприклад, це повстання Вагнера, групи вагнерівців, це чудовий приклад того, що режим не є стійким. Я б сказав реалістично, що можлива криза, можливе падіння режиму станеться як наслідок активації багатьох суперечностей, які існують всередині режиму. Мабуть, це може бути якийсь конфлікт на вершині, у верхах, якийсь розкол між елітами, що активує інші суперечності в межах російського суспільства. Наприклад, велика соціальна нерівність та, звичайно, ситуація з національними меншинами. Ось ще одне є запитання до мене. Так, продовжуйте, будь ласка. Чи вважаєте ви, що є можливість руху з низів, солідарності з низів через діяльність меншин? Ну, насправді, це дуже складно передбачити, на що це може бути схожим, оскільки я не знаю, чи стежите ви за російськими новинами, то там, наприклад, є подумалось про масивні антисемітські виступи в Дагестані, на Північному Кавказі, де десь 2000 людей заблокували роботу аеропорту Махачкалі, столиці цього регіону, і вони шукали, так би мовити, євреїв, щоб розправитися з ними. Ось таке було завдання їхнього руху. І ці дії були переважно організовані через телеграм-канал. І це дуже дивний спосіб це зробити. Але так чи інакше цей телеграм-канал, що називається «Ранок Дагестану», цей ісламістський телеграм-канал, що використовує ісламістські гасла, і антисемітизм був представлений як джихадистська війна для читачів. Що тут цікаво, це те, що ці дії, мабуть, були найбільшим виступом, що почався з низів за останній рік в Росії. Що цікаво ще, якщо важно вивчити пропаганду, яка поширюється в цьому телеграм-каналі «Ранок Дагестану», то можна бачити, як антисемітська риторика включає також антиросійську риторику. Насправді я бачу, що в цьому регіоні, на Північному Кавказі,
є цілком реальна можливість для таких рухів, які починаються з низів, що виліться в ситуацію, де, так би мовити, радикальні ісламісти, традиціоналісти зберегли єдину можливість самоорганізації і політичного самовираження, і така традиція існує в регіоні, і вона існує в суспільстві. Тому станом на сьогодні я не бачу якоїсь можливості для загальнаціональної солідарності, але я хотів би, щоб вона таки мала місце. Чеба, я намагався пригадати, що були за запитання, як би на них відповісти в одному двох реченнях, говорячи про суспільство. Систему насправді легко змінити, але на виборах, наприклад, але дійсно є дефрагментація опозиції. Якщо ми говоримо про громадянське суспільство, то воно може робити, що хоче, але воно дезорганізоване, не об'єднане. За останні кілька місяців було доволі великі протести, які переважно розпочиналися від об'єднань вчителів, оскільки вчителі, особливо вчителі, вони отримують дуже низькі зарплати, як люди, які працюють на державу. Це все 400-500 євро на місяць, цього недостатньо. Це лише достатньо, щоб оплатити оренду. Далі були протести громадянського суспільства, і громадянське суспільство долучилося до них, але проблема в тому, що уряд і ключові рупори пропаганди, вони постійно знаходять щось негативне серед організаторів протестів, якийсь компромат на них 20-річної давності. І ось так от вони знищують будь-які рухи, які формуються з низів. Інша проблема полягає в тому, що немає довіри до опозиції. Опозиція постійно намагається долучитися до протестів. Вони прибігають туди, розмахують своїми партійними прапорами, а уряд також робить те саме. Уряд всіх намагається оголосити комуністами, сказати, всі, хто протестує, це комуністи. Тож люди просто говорять, та ну його, не треба цим займатися, в цьому немає жодного сенсу. Тобто робити можна будь-що, є свобода, але ви працюєте проти величезної машини, яка ніколи не спить і завжди налаштована проти вас. Тому наприкінці дня ви завжди будете деморалізовані. Будь-хто, хто хоче розгорнути щось ширше, якщо громадянське суспільство хоче запустити щось велике, не виходить. Якщо говорити про те, що Будапешт, то Будапешт насправді в руках опозиції, де мер і представники районів міста, вони всі в опозиції. І вони показують більшу солідарність з Україною, наприклад, було названо деякі вулиці на честь українських реалій, були банери «Слава Україні», близько навіть до місця, де я проживаю, от останнє я помітив буквально нещодавно. Далі є рух митців, які дійсно висувають на передній план проблеми України. Я був в ресторані кілька днів тому, і там, знаєте, був напис «Fuck the war», і «Геть росіяни» було написано також російською. Тобто це дійсно інші підходи, інші бачення в різних містах. Але, розумієте, є уряд, і
Я розумію, що для всієї Угорщини ситуація інша, ніж в ніж в Росії. Але якщо говорити про виконавчу владу, ось є президент Путін в Росії або Аятолла Хомейні в Ірані, врешті вони приймають одноосібно великі рішення. І в Угорщині та сама ситуація. Хоча є громадянське суспільство, хоча є вільні вибори, але будь-які великі рішення, будь-які великі питання Орбан вирішує. Останнє слово за ним. Ось така от подібність є у нас. Так, а чи могли б ви зачитати запитання до вас в чаті? Фріда, у мене є запитання до вас. От ви кажете, що екстремальна економічна ситуація може дестабілізувати Іран, і це може бути як кінцем режиму, але Іран вже під великими економічними санкціями ще від 1997 року. Який ж рівень санкцій тоді потрібен? Що їх доб'є? Дякую за запитання. Я зараз на нього маю відповісти, так? Це один із факторів. Я не маю на увазі, що це єдиним фактором є. У нас є дуже складна економічна ситуація з 2018 року, який перебуває весь народ, але зрозуміло, що це не може бути єдиним фактором. Але якщо ми зважаємо на це і також на питання екологічні, погіршення екологічного стану середовища і дискримінація проти меншин, це також фактори. І найважливіше, мені здається, що в Ірані у нас є дійсно дуже прогресивні рухи, які ми бачили. Ми бачили вимоги жінок цього руху, про яку я згадувала, це інтернаціоналістські вимоги. Їх також підтримують робітники і підтримують національні меншини. Є вимоги стосовно визнання ЛГБТК+ спільноти. Тобто ми бачимо це спільне зусилля і також включення питань абортів, репродуктивних прав тощо. Тобто ця об'єднана боротьба, яка буде продовжуватися, яка виживе, в ній я бачу надію. Стосовно економічної кризи, то ні, я не думаю, що це єдиний фактор чи вирішальний фактор. Є приклад Північної Кореї, де попри всю економічну кризу досі панує режим. Дякую за відповідь. Спасибі. Гаразд, отже, в Оксани є ще запитання. Воно до Щаби. Ага, ось бачу. Ще одне запитання стосовно Угорщини. Деякі дослідники говорять про уцерковлення Угорщини, більше церков, так? Я сподіваюся, я правильно все озвучила. Що це означає з точки зору політичної траєкторії держави? Тобто ці релігійні аспекти. Так, збільшення ролі церкви. Раз, отже, це дуже цікава історія. Власне, з минулого літа, коли Орбан говорив про засновника комуністичної партії в Італії і про створення культурної гегемонії. Власне, створення церков, так? І розмови про християнські цінності, це все стало частиною загального процесу і почало домінувати в дискусії в Угорщині, зокрема у великих містах. І це відчужує людей, які мають доступ до інформації в таких середовищах. Але на відміну від міста, у сільській місцевості такі розмови стали з єдиним, що можуть зробити місцеві спільноти, вони можуть тільки ходити до церкви.
не так багато будується церковних стадіонів, стадіони більше перебирає орган будувати, але загальний консенсус в Україні, зокрема, якщо йдеться про російську місцевість серед різних поколінь, ми маємо нестачу доступу до інформації, недостатній доступ до суспільного життя в будь-якій формі, крім як можливість ходити до церкви. Тобто церква – це єдине. В сільській місцевості, зокрема, біля кордону з Україною, там фактично мало людей, молоді люди переїжджають до більших міст, нічого не лишилося в селах. І тому людям потрібна якась утопія, так? І релігія відіграє таку роль. Цей загалом релігійний весь напрямок, підхід, дискус переосмислюється в Угорщині, перевинаходжується. І, на жаль, діє не на користь прогресивних рухів. Мені здається, мета – це створення такого культурного середовища, де християнська культура, традиційні цінності є частиною загальної картини. І суспільний дискурс, та його відносини з таким, такому середовищі, середовище буде закрите, люди ні про що інше не говоритимуть. Ну і релігійні літери зазвичай тяжіють до партії Орбана політичної. Часто бачимо, зокрема, перед виборами, коли священники кажуть, от треба піти і проголосувати за тих, хто зараз при владі, інакше ситуація з релігійними правами погіршиться. Це заяви нічим не обґрунтовані, але вони працюють. Зокрема, якщо ми врахуємо контроль Орбана над людьми. Так, у нас є ще деталізовані більшою мірою питання від Оксани, але, на жаль, я можу сказати, що іншим разом доведеться про це ще би поговорити, інакше ми трошки вийдемо за рамки нашого відведеного часу. Нам якраз пора завершувати. Я хотіла всім подякувати. Ілля, Фріда, Чабо, спасибі вам за вашу участь. Спасибі, що так рано для нас прокинулися. Чабо, спасибі, що до нас приєдналися ввечері. Ну, що ж, ми збираємося випустити статтю, розмістити її на своєму сайті з приводу цієї конференції. На YouTube також буде розміщене відео англійською та українською мовами. Англійською же вже зараз, український варіант трошки пізніше. Ну і я хотіла би перейти зараз на українську і сказати кілька слів на прощання. Друзі, подруги, дякуємо, що були з нами ці два дуже інтенсивних дні. Нам вдалося провести ці прекрасні 6 зустрічей, поговорити, познайомитись. Та дякую, що продовжуєте бути зі спільним. Цей рік для нас, як для багатьох в Україні, був дуже складним, але ми продовжуємо. Нагадаю, що крім статей на нашому сайті є подкасти, на нашому YouTube-каналі є відео. Будь ласка, продовжуйте слідкувати за нами. Та, і наостанок хочу подякувати, крім спікерів і спікерок, дуже хочу подякувати організаторкам, моїм колегам, перекладачам. Окремо дякую. Це було неймовірно. Ви зробили дуже складну роботу і дуже добре. І та, всім, хто долучився, до нових зустрічей на сторінках журналу «Спільне». Па-па!